Зовсім нещодавно він був знятий з розшуку Інтерполу. До речі, підставою для зняття з розшуку було рішення українських судів. Я отримала відповідь від Вищого спеціалізованого суду України. Невдовзі будуть розглядатися законність та обґрунтованість ухвали апеляційного суду міста Києва, які якраз прийняли рішення про те, щоб закривати кримінальне провадження, в якій підозрюваним є Юрій Іванющенко, а також знімати його з розшуку. Ще раз зауважу, саме рішення цих суддів стали підставою, що він зараз знятий з розшуку Інтерполу. Взагалі, питання притягнення Юрія Іванющенка до кримінальної відповідальності надзвичайно серйозний. Ще раз повторю, на жаль, факти свідчать про те, що він уникає цієї відповідальності. Хочу також говорити про те, що адекватність висунутих Юрію Іванющенку звинувачень в нашій країні, тобто в Україні, неадекватно вчиненим їм злочинам. Тому я стала ініціатором низки звернень до Генпрокуратури України, до Служби безпеки України, до Антикорупційного бюро України, щоб нарешті були порушені ті кримінальні справи, які відповідають рівню злочинів, які були вчинені Юрієм Іванющенком. Зокрема, що стосується Служби безпеки України, я написала заяву, яка фактично є моїми свідченнями про те, що саме Юрій Іванющенко був організатором і фінансистом сепаратизму на Донбасі. Зокрема, в цій своїй заяві я говорила про події 9 травня в Маріуполі, коли були захоплені органи влади, і ниточка від організації того захоплення якраз тягнеться до цього персонажа. Там мої особисті свідчення, а також я надавала свідчення інших людей, які зараз можуть говорити по цій справі. Тому я вважаю, що справа 9 травня Маріуполя, це як 9 травня захоплення органів влади в Маріуполі, це якраз є базова справа, по якій Юрія Іванющенка можна притягнути за організацію сепаратизму на Донбасі. Також я написала заяву в НАП і в Генпрокуратуру України з приводу того, що розслідування стосовно Юрія Іванющенка, а зараз його звинувачують в організації розкрадання кіоських коштів 1,7 мільярдів, це знов-таки неадекватно рівню його злочини. Насправді, стосовно Юрія Іванющенка треба порушувати справу по статті 255, а саме створення, організація та керівництво діяльністю злочинних організацій з метою вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. В цій заяві я надала факти, що, зокрема, ті особи, які зараз проходять справи про розкрадання кіоських коштів, а нагадаю, це саме ця справа, щодо якого розслідується зараз причетність Іванющенка, по цій справі йому вручена підозра, ці самі особи фігурують і в нижці інших корупційних злочинів в Україні. Зокрема, зауважу, що Владислав Якубовський, керівник Державного агентства екологічних інвестицій, який зараз знаходиться в колишній керівник Держагентства екологічних інвестицій, який зараз знаходиться в розшуку по справі розкрадання кіоських коштів, так само він був в керівництві приватної фірми «Мезон-К». Це фірма, яка харчувала солдат у 2008 році. І саме через цю фірму знов-таки корупційні кошти потрапляли в кримінальну організацію, в злочинну організацію, яку очолював Юрій Іванющенко. Я нагадаю, що у 2009 році з цього приводу величезний скандал. Мезон-К тоді звинувачили в тому, що він постачав армії продукти вдвічі-втричі дорожче їх ринкової ціни. І, до речі, тоді з цього приводу було відкрито кримінальне провадження. Зараз є сенс об'єднати в єдиному кримінальному провадженні, як розкрадання кіоських коштів, так і розкрадання коштів Міноборони через харчування солдат в фірмі «Мезон-К». І тому ми бачимо, насправді, діяльність єдиної злочинної кримінальної групування, метою якої було отримання корупційних доходів, як в темі розкрадання кіоських коштів, так і в темі харчування армії, починаючи, зауважу, з 2007 року. І, до речі, по сьогоднішній час, бо одна з фірм, яка зараз годує солдат Geos Group, це клон тих самих фірм, які працювали над тим, щоб давати корупційні доходи злочинному угрупуванню Іванющенка.